Іван Франко Боа Констріктор Друга редакція 1884 року. Відтинок перший Читає Євгеній бразун Брушковський. Герман. Гольдкремер устав нині дуже злий. Він усе такий. Кілька разів йому лучається ночувати в Бориславі. А лучається все щотижня раз, у п'ятницю, коли приїздить сюди з Дрогобича оглянути роботу і виплатити ріпникам. Герман Гольдкремер, хоч маєток його доходить до мільйона, ніколи не звірює чужим очам надзору Ані чужим рукам виплати. У нього в дрогобичі своя камениця, порядна, нова, ясна, сказати на жаль. А тут приходиться йому ночувати в дерев'янім домику серед магазинів, завалених бочками кип'ячки та величезними грудами воску. Правда, той домик, поставлений його коштом. Усе таки найпорядніший і найкраще положений на весь Борислав, але знов дарма річ рівняти його до дрогобицьких будинків. Хоч стіни білі і вікна ясні, та вид навкруги сумний, понурий, поганий, купи хворосту, купи глини, брудні магазини та ще брудніші помешкання людські, ні зелені свіжої. Ні виду всміхненого не побачиш, повітря задушливе, загусле від нафтового сопуху. У Германа від нього за кожний раз голова крутиться, немов від дурці, та ще й люди, що снуються навкруги його помешкання, поміж брудні шопи, поміж глинисті гори, що мов мурашки, невпинно нишпорять коло закопів. Тьфу, чи то люди? Чи такі на світі люди, зачорнені скрізь нафтою та глиною, мов ворони, на них пошарпані шмати, не то шкіра, не то якесь невидане полотно, від них на сто кроків віє нестерпний дух нечисті, сопуху, шинків, зобсуття, і голоси у них. Ні, це не людські голоси. А якийсь крик глухий, охриплий, немов дренькіт розбитого баняка. А який позір у тих людей, дикий, зловіший. Деякі з них, що помимо ранньої пори підхмелені йшли до ям, тверезому годі видержати в глибині, заглянули в вікно й побачили Германа. Від їх поглядів йому стало якось моторошно. Такі люди, подумав собі, якби виділи мене в багні, то не то що не витягли, а ще б глибше пхнули. І ось у якім товаристві приходиться йому аристократові проводити цілого півтора дня. Він сплюнув крізь отворене вікно і відвернувся. Його очі живо оббігли кімнату, чистеньку. Веселу світличку, гладка восковина підлога, мальовані стіни, круглий столик з оріхового дерева, комод і песемне бюрко, ось що передусім насувалося оком, все блищало, ясніло до сходячого сонця, що саме кидало перше проміння крізь вікна до кімнати і золотисто кровавими переливами грало на гладких. Блискучих предметах. Але очі Германа відвернулися від них, він не міг знести сильного світла. На боковій стіні, супроти дверей, у півтіні, висів великий образ у золочених рамах, на нім спочили Германові очі. Булася досить гарна і вірно змальована картина. Тропічної індійської околиці. Вдалечині, повиті синявою мрякою, мріють величезні тростники, цілі ліси бамбусові бенгалю. Здається, чуєш, як у тій гущавині з легким шумом вітру мішається плачливе скомлення тигра кровопійців Ближче до переднього плану малюнка тросників не стає, тільки поодинокими купинами бовдуриться вгору буйна, рясна, ясно-зелена папороть, а над усім зносяться живописними групами стрімкі, широколисті пальми, царі ростин. На самім переді. Трохи збоку, якраз така група розкішна, стрійна. Під нею кілька газель. Вони прийшли, певно, за Пашею. Але необачні звіряти не доглянули, що серед величезного зеленого листя сидів страшенний змій-удав. боа констриктор, сидів на чатах, ждучи на добичу. Вони сміло, безпечно підійшли до пальм. Нараз вуж блискавкою метнувся в долину. Хвилька мертвого переполоху, один блей ухопленої газелі, один і остатній. І все статку в диким ще стоїть, мов закаменіла, тільки одна найбільше, видко, мати там тих повалена звоями вужа. Маляр підхопив саме ту хвилю. Коли газелі ще не отямились, а вуж, високо піднявши голову, з усею силою стискає своїми величезними скрутелями добичу, аби подрухотати їй кості. Він обкрутив її шию і хребет, а з посеред закрутів його з сорокатого блискучого тіла видко голову бідної жертви, великі очі. Вигнання наверх перед смертною мукою блищать, немов у сльозах. Жили на шеї напружені, голова, немов дооч не бачиш, кидається ще в послідніх судорогах, зате очі Змія блискають таким злорадним, демонічним огнем, такою певністю своєї сили, що мимоволі мороз пробігає по тілі. Коли добре в них дивитися. Дивна річ. Герман Гольдкремер мав якусь глуху, невияснену вподобу в тім образі, а особливо любив цілими годинами вдивлюватися в страшні, диявольським огнем розіскрені очі гадюки. Цей малюнок відразу так йому подобався. Що, побачивши його десь у відні на виставі, зараз купив його. Правда, в Дрогобичі, жінка не хотіла мати у себе в домі тої обридливої гадини, тим-то Герман повісив його у себе тут, у Бориславі. Не раз, коли сюди до нього заходили інші промисловці або урядники, і з жахом поглядали на сей малюнок, Герман усміхався і говорив присмокуючи. Правда, гарний малюнок оригінал. П'ятсот ринських коштує ще й без рами. За саму раму п'ятдесят дав, а потім додав, поважніючи. Що ж, камф умс дазайн. Коза хоче жити і вуж хоче жити. А хто тому винен, що вуж не може жити травою? Лише козою. А ти, коза, будь мудра, не лізь бужеві в зуби, а бербер. -бер. Але на самоті Герман якось не міг жартувати ані з вужа, ані з кози. Він чув якийсь темний, забобонний страх перед тими гадючими очима. Йому здавалося, що цей вуж колись ожиє. І принесе йому щось незвичайне, велике щастя або велике горе. Поволі розвіялася густа холодна паморока, що досвіта була залягла над Бориславом. Герман Гольдкремер випив каву, засів до бюрка. І добув величезну рахункову книжку, щоб позводити рахунки за весь тиждень, але сонце лило до світлиці таку повінь світла. Поранній холод і глухий, віддалений гамір робочого люду, все те лоскотало його з мисли, та заразом обезсилювало, усипляло їх. Організм, розстроєний вчорашньою їздою й домашніми клопотами. Почув якусь хвилеву відразу до тої в полотно оправленої книжки, і до цифер, що в ній п'ялися величезними стовпами, і до пера з вирізуваною кістяною ручкою. Йому стало так якось солодко, ні одна думка не ворушилася, тільки віддих правильно підіймав груди. Він спер голову на долоню. І, хоч не був зовсім із людей замислених, склонних багато розважати, таких людей загалом між жидами дуже мало, то прецінь тепер перший раз після довгих, довгих літ не стямився і пустив волю всім вражінням свого життя, віджити в пам'яті, перейти живо, наглядно поперед свої духові очі. Перед його очима промайнули тяжкою хмарою перші літа його молодості. Страшна бідність та недоля, що стрітила його при першім виступі на світ, і досі проймає його холодом, дрожею. і як не раз йому прикре буває теперішнє життя, Однак ж він ніколи не бажав і не буде бажати, щоб вернулися йому молоді літа. Ні. Ці молоді літа висіли якимсь важким прокляттям над його головою, прокляттям нужди, що заглушувала в першім зароді гарні й добрі здібності його душі. Не раз чув він те прокляття у хвилях своїх найбільших спекуляційних удач. Не раз мара давньої нужди затруювала йому найбільшу радість, досипала гірчиці полину в солодкі напої багатства і розкоші. І досі він живо нагадує ту напіврозвалену, підгнилу вогку, Нехарну і занедбану хатку на лану в Дрогобичі котрі побачив у світ. Стояла вона б над самим потоком напротив старої і ще відразливішої гарбарні, відки щотижня два струпуваті, каправоокі робітники виносили ночіями спотребований і переквашений луб, котрий на всю пересторону ширив кислий, задушливий убійний сопух. Побіч хати його матері стояло багато інших подібних. Усі були скопичені так густо, дах у кожної був такий нерівний, перегнилий та пошарпаний, що ціла тота пересторона подобала, радше, на одну нужденну руїну, на одну велику купу сміття, плюгавства, гнилого дилиня та шмаття, як на людське житло. І повітря тут раз у раз таке затхле, що сонце сумрачно якось світило крізь шпари в стінах і дахах до середини хат, а зараза, бачилось, тут плодилося і відси розходилося на десять миль довкола. В кожній з тих хаток жило по кілька родин то єсть по кілька сварливих, лінивих і до крайності нехлюйних жидівок. А кругом кожної роїлося, пишало та верешало будай по п'ятеро дробини жиденят. Мужчини, роді пейсаті жиди, рідко коли зазирали сюди, найбільше раз на тиждень, у п'ятницю вечором, аби перешабасувати. Були то по більшій часті капцани міхоноси, міняйли шматярі. Кістярі та бог знає, які ще зарібники. Деякі пробували в місті раз на раз, інші бували тут лише дуже рідко. Перші воліли не раз переспати де будь у шинку, на лавці, в корчах під голим небом, на холоді, аби не дихати густим, нездоровим сопухом та не слухати крику. Сварки й оглушливого гамору баб та багурів. І Германова мати була не ліпша, коли й не гірша від інших. Хоч іще молода жінка всього могло й бути 20, а най двадцять два роки, то проте вона вже, так сказати, вросла, встрягла в той тип життівок, так звичайний по наших місточках. На вироблення якого складається і погане, нездорове помешкання, і занедбане виховання, і цілковита недостача людської освіти, і перечасне замужжя, і лінивство, і сотки інших причин. Герман не пригадує собі, що бачив її коли оживленою, свіжою, веселою, пристроєною, хоч на її лиці видні були сліди якої такої краси? Лице колись кругле та рум'яне, пожовкло, згризане брудом і нуждою, Обвисло в долину, мов порожній мішок. Губи, давніше повні, рум'яні і різко викроєні, посиніли, віддулися, очі помутніли, сканравіли. Чотирнадцять літ від роду вона вийшла замуж. По трьох літах розвелася з чоловіком, котрий не хотів її довше при собі держати й годувати. Старшого сина він узяв із собою бог знає куди, він був міняйло і їздив однокінкою по селах, промінюючи голки, дзеркальця, шила та всяку господарську подріб за платінки. Молодший ермен. Лишився при матері. Йому було тоді півтора року, коли його родичі розійшлися. Він не затямив ні відця, ні старшого брата, а пізніше припадком довідався, що оба серед чистого поля померли на холеру, де їх знайшли аж десь за тиждень коло трупа коня. Взагалі ростучи в такій пагубній і нездоровій атмосфері. Він розвивався дуже поволі і тупо, хурував часто, і найдавніше вражіння, яке застрягло йому в пам'яті, то його грубий животик, у який часто штуркали його інші жидики, мов бубон. Дитинячі забави серед череди голих, заваляних, брудних дітей пригадуються йому неясно, мов крізь сон. Діти бігають довкола тісного подвір'я поміж двома хатами, побравшися за руки, і верещать сили. бігають, доки їм світ не закрутиться, а тоді покутом падуть на землю, а ніто бродять по калюжах та лапаються, мов купа жаб, у гнилі, гарберським лубом начорну зафарбованій воді потоку, полохаючи величезних довгохвостих щурів, що бігають їм попід ноги до своїх ям. Виразно нагадує Герман, як не раз качався з іншими жиденятами долі берегом у потік, і як старші жиди, стоячи на мості, реготалися до розпуку з його грубого, буро синього животика, до котрого, мов два патички, причіплені були худі довгі ноженята. Ще глибше вбилися йому в пам'ять ніч ліги. У тіснім поганім закамарку, Разом з десятком таких, як він, дитинят. Ті ночі, проведені на вогкій, сирій підлозі, на соломі, що напівперегнила, та кишіла черв'яками Бог знає, яким гидом. Ті страшні ночі, заглушувані сміхом і плачем дітей, штурканням, бійкою та криком жидівок. Ці безконечні ночі, котрі він проводив, скулений у клубок від холоду, після котрих уставав рано горючий і червоний по всім тілі. Ох, ті страшенні ночі дитинячих літ, що іншим світять до пізньої старості, ангельськими усміхами та поцілуями матері, Тишою та втіхою. Першим і посліднім щастям життя, йому вони були першим і найтяжчим пеклом. Його вони до старості пекли і морозили. Сама гадка про них запирала йому духу груді, наповнювала його відразою, глухою, смертельною ненавистю до всього, що бідне, обдерте. Нужденне, повалене в багно, придавлене нещастям. Він сам не знав, яка тому причина, не знав, що така молодість у кождім мусить притупити нерви, заглушити голову до тої степені, що нещастя і плач іншого не зможуть його порушити, що вид нужди збудить у нім тільки обридження, але не милосердя. Впрочем, Герман Гольдкремер ніколи й не думав про те, не старався розбирати причини свого поступування, а коли не раз бідні покривджені ріпниці з нужденними лицями в лахах, просяклих кип'ячкою, плакали перед ним, допоминаючися повної плати, він сплював, відвертався і велів слузі викидати їх за двері. Свою матір він нагадує, як, бувало, цілими днями сидить під хатою з панчохою та клубком у руках, та репетує хриплим голосом усяку погань, аби перекричати котру буді своїх сусідок, котрі нині прийшла охоту з нею щепитися. Панчоха в її руці дуже поволі поступала наперед, хоч на перший погляд могло здаватися, що вона плете ненастанно. Не раз цілими місяцями вона носила ту саму панчоху й той самий клубок, поки панчоха ще не докінчена і клубок ще не доплетений, не набирали такої барви, як усе довколо, брудно сірої. Не раз вона довго гналася за деяким жидиком, що допік їй яким острим словом, чалапкала по баюрі розхристана, задихана, охрипла. Посиніла з лютості, а допавши бідного бахура, хапала за волосся і бухала милосердя межі плечі, доки дитини ще не впало на землю. Не раз і Герману відіставалося від неї, і то дуже прикро. Вона була, як усі ліниві та бідні, дуже вразлива і люта, а в пересерді не перебирала, кого б'є, чим і куди. Герман добре тямець, якраз мати потягла його патиком так сильно по голові, що повалився на землю облити кров'ю. Чим жила його мати, з чого удержували себе і його, того Герман не знав. Знав тільки, що хата, в якій вони сиділи, не їх, а наймлена. Та й ще пригадую собі, високого. Грубого сивобородого жида, що не раз приходив, кричав на його матір, що така розхристана, і брав її з собою. Часто вечорами і сама мати виходила кудись і не вертала аж над раном. Таке було життя будущого мільйонера Германа Гольдкремера аж до десятого року. Правда? Ростом і подобою він подобав на семилітка, та й то лихо розвиненого. Сили й живості дитячої в нього не було, в ту пору він зачав набирати смаку до лінивства і часто сидів, туманів цілими днями на лавці в хаті, хоч мати гнала його на місто продавати сірники хлопам або займатися яким іншим зарібком, як інші жидики це літом 1831 року. Страшна, нечувана досі пошесть навістила наш край. Довго бігали глухі чутки між народом, що наближається Кара Божа. Довго тривожився мир хрещений, ждучи от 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 видимої, наглої смерті, аж ось. Вона й надійшла сто разів страшніша, як надіялися. Цілі села пустіли, вимирали, цілі родини щезали з освіту, як віск на огні. Один не знав про смерть другого, і собі ж смерті вижидаючи. Брат відвертався від брата, отець. Від сина, щоб не побачити на нім страшної печаті смерті. А хто ще лишився живий, ішов до коршми, пив і горла пісень у безумній непам'яті. Нікому було потішати безнадійних та сумних. Нікому було рятувати хорих, що не раз пищали водиці, конаючи в страшенних муках. Поміж простими людьми літали страховинні повісті про уперів, що потинають людей, а по декотрих селах п'яні отчайдушні купи почали навіть палити на огні таких, кого вважали ніби уперями. І Дрогобича не минула холера. Особливо Лан утерпів від неї більше, як інші передмістя. Чи то тому, що тут затхле та нечисте повітря помагало ширенню зарази, чи, може, тому, що люди, стіснені густо в одних хатах, легко одні від других заражувалися? Жиди, жидівки, а найбільше малі діти падали, мов трава під косою, вмирали серед глуші тихо, потайно, по кутах та закамарках. Кілько їх там перемерло, то лиш Бог один знає. Котрі були маєтніші, повиїздили при наближенні зарази в гори, на здоровіше повітря, але зарази і там догнали їх, може, лиш де сотий успів вернути назад. Але у Германової матері грошей не було зарібку не стало, не стало й хліба, нічого. Вона серед загальної тривоги валандилася попід хату без пам'яті від переляку та й голоду, раз у раз заводила дивними голосами, доки й сама не впала на землю заражена. Герман тямить добре, як прибіг до неї і з дитинячою цікавістю зблизився до того тіла, посинілого, покорченого, близького лютої смерті. Йому ще й нині живо стоїть перед очима, вираз її лиця, такий безмежно болісний, перекривлений та змінений, що ж йому малому, мороз перейшов по тілі. Він тямить кожний її рух, кожне її слово в ті страшні хвилі вічної розлуки. Насамперед вона. Кивнула рукою, аби не приступав близько, материнська любов, хоч під грубою шкаралущею, не загибла в ній, а проявилася в хвилю найтяжчої муки. Її рука, простягнена, безвладно, впала на землю. А Герман бачив, як усі жили, всі сустави стягалися. То випручувалася судорожно, як вона дрижала з холоду, а по шкіру щораз бедніше набігала синя а зеленкувата муравиця. Герш, прохрипіла вона, не підходи до мене. Хлопець стояв, мов утуманілий. В тій хвилі він дуже мало і дуже невиразно розумів, що воно таке діється. Шарпане судорогами тіло матері почало перевертатися на всі боки. Герш, чесно, жий. простогнала нещаслива, ледве дишучи. У тій хвилі впала лицем на землю. Герман стояв, боячися приступити до неї, а не менше боячись утікати. Води. Води. прохрипіла конаюча, але Герман не міг рушитися з місця. Його пам'ять щезла на той час. Як довго він так стояв, два кроки віддалений від матері, того й сам не тямить? Навіть. Не можу собі нагадати, хто і як пробудив його з того остовпіння, коли і куди спрятали трупа. Все те пожерла вічна непам'ять. Він утямився вночі серед вулиці. Голод рвав його нутро. Спрага палила горло. Тривога Немов кліщами стискала груди, а довкола тиша глибока, глуха, темна, безрадна, лиш часом з якогось далекого кута, немов з-під землі, чути приглушене хлипання або стогнання конаючих. У хатах, де ще лишилися живі люди, блимає світло, меркозячи в віддалі, і, мов острі ножі, прорізуючи пітьму. Малому Германові ще страшніше робиться, коли глядить на ті світла. Він аж тепер почуває цілу пропасть своєї самоти, свого сирідства. його зуби мимовільно цокочуть. Коліна підшпотуються і делькотять. Світ починає крутитися перед ним. Але ось подунув холодний вітер з від сходу, відсвіжив його. Він ходить вулицями, що хвиля озираючись, але голод не перестає докучати. Прогонює поволі все інше, прогонює і страх і підсуває йому нову. Смілу гадку. Германові нема коли довго розважувати, він тихими кроками, мов кіт, крадеться до першої ліпшої хати, в якій не видно світла, де, значить, усі вимерли. Перша, до котрої підійшов, була замкнена. Добуватися дарма річ, сили нема. Він поповз до другої. Там лише що сконав остатній живий чоловік. Хата стояла роствором, і Герман увійшов до середини. Насамперед поліз до полиць, до мисника. Всюди обшарив, аби знайти бодай чим небудь занестися. Йому пощастило знайти здоровий боханець хліба. Хопивши його, він аж стрепенувся і в безумнім переполосі пустився тікати з хати, та, на лиху, тікаючи, зачепив ногою за ногу мерця, що лежав розпластений на землі, і з розмахом ударився лицем у землю. Йому й досі пригадується те страшенне, холодне почуття, що обхопило його в тій хвилі, такі хвилі. Не забуваються до віку. Так, немов якась невидима, холодна, страшенна рука десь із якоїсь чорної безодні вхопила його не за ногу, а за саме серце. У нестямі Герман зверешав, але зараз же переміг себе, зірвався з місця і вискочив із хати. Не випускаючи з рук своєї здобичі. Заспокоївши голод, хлопець засунувся під якийсь пліт у лопуща і заснув, мов забитий. Другого дня збудився значно покріплений, особливо втішив його ясний, теплий, сонячний день, при котрім шизали всякі страхи. Він побіг по вулицях. Небагато зважаючи на крики і плачі довкола, думка про власну смерть не заходила йому в голову, а з вчорашнього хліба ще добрий кусень лежав у нього за пазухою, голоду не боявся. Аж ось він попав на одну вулицю, по якій возили мерців з трупарні на кладовище далеку за місто. Він зразу цікаво приглядався всьому. Вози за возами тяглися вулицею довжезним рядом, навалені трумнами, на борзі позбиваними знеструганих дощок. Крик та завід осирочених не вмовкав. Купами перлися люди різних станів у вулицею. Багато навіть по дорозі падало заражених. Германа знов проняв мороз, коли поглядів на ту страшну безконечну процесію. Він щодуху почав утікати з тої вулиці, сам не знаючи куди, аби лише в далекі глухі закауки. Але ще довго потім йому причувався гуркіт домовин, накиданих купами на драбинні вози та тягнених по вибоїстій каменистій вулиці. Перечувався йому той болючий плач і лякав його не раз серед тихої ночі. Куди блукав він до кінця сього дня, як провадив слідуючий, він недокладно тямить. Незвичайні, а на його молодий організм надто сильні вражіння переглушили його пам'ять. Він тямить тільки те, що часто добувався до пустих хат, пертий голодом, і шарив на потемки по кутах, поки не надибав деяку страву або кусник хліба. Чим далі, тим більше лишала його пам'ять, йому ставало якось горячо в грудях, а перед очима часто крутилися червоні колеса. В кінці все щезло темно. Він прокинувся в якійсь просторій світлиці, в якій, не знати чому, було дуже холодно. Він лежав на ліжку, прикритий коцом, і дрижав. Сонце, бачиться, саме заходило і з кисним промінням освічувало блискучу, лакеровану чорну дощечку над його головою. Біля нього багато таких же ліжок стогнання, охання. Якась баба в чорнім тихо-тихо ходить довкола і заглядає до хорих. Він дуже її злякався і затулив очі. Знов забуття. Мов крізь сон. До його слуху пробивається пискливий, нестерпний голос, що довго, довго, одностайно приспівує. Він відкись ніби знає, що це шпиталь, але як він сюди дістався і чому не знає. Герман не знає й донині, як довго лежав у шпиталі, на яку слабість відки його взяли. І за яку ласку. Враження з того часу мелькають у його голові, мов відблиски далеких блискавиць. Був сумний осінній день, коли його випустили за шпиталю. Вийшовши після довгої недуги перший раз на свіже повітря, він почув себе таким безсильним, покиненим усіми. Не свідущим того, що тепер починати. Страх переняв його серед тої широкої, безлюдної вулиці, так, як колись уночі, при виді огників, що тут і там блискали з вікон. Він ледве міг собі пригадати, що таке з ним діялося перед недугою, йому збиралося на плач. Але якось здужав перемогти себе і пішов, куди очі видять, чалапкаючи своїми маленькими ніжками по болоті вулиці. Герш? Герш? А ходи сюди. крикнув хтось на нього з боку жидівською мовою. Хлопчина обернувся і побачив невеличкого зизоокого жида з рідким жовтавим поростом на бороді. На жиді була дрантава бекеша і чоботи, облиплі по самі кістки густим болотом. Германові зразу чудно стало, що хоче від нього той незнайомий жидок, і він мимоволі наблизився до нього. Не пізнаєш мене? спитав жидок. Герман кивнув головою і випулив на нього очі. Я іцик Шуберт, знаєш? Моя балабуста там жила з твоєю мамою, знаєш? Герман ледво неледво пригадав собі іцька, але на згадку про маму, сам не знаючи, чому і про що заревів на весь голос. Ну, ну, не плач, сказав жидок благим добродушним голосом. Видиш, і мої померли. Що робити? Всі померли, всі до одного. Додав він сумно, немов сам до себе, і Тавба, і Бухер усі. Ну, ну, ша, тихо, не боже, плач не поможе. А я гадав, що й ти, Капорес, а ось ти ще живий. Герман нічого не говорив, тільки хлипав і обтирав очі рукавом. Знаєш що, Герш? сказав фізик. Ходи зо мною. Герман Видвився на нього, мов не розумів того слова. Куди? До Губич? Там у мене хата є, і кінь є, і візок. Поїдемо з весною платянки міняти. Хочеш? Ей, то файно там жити. І твій тату там жив, та бідний, і умер. Герман не мав куди повертатися. Не мав де ночі переночувати, а іцик не хотів його покинути і того таки дня попровадив собою до своєї хати. Холера вже притихла, відколи пішли осінні холоди та сльоти, але люди ще не вспіли отямитися після страшного нещастя. Загалом по вулицях рідко видно було чоловіка, а де й показалося людське лице, то таке залякане, нужденне. Сумне та позеленіле, що бачилось, оті люди повиходили й нощо з в'язниць, де довгі літа конали в вогкості, холоді, пітьмі та всіляких муках. Дорога до Губич була не близька, а ще до того розмокла й лувата земля чіплялася з ніг, тяжіла, мов кайдани. Так що нашим пішоходом дух захапувало з натуги. Але хоч і як силувалися, то проте йшли так поволі й незначно, мов слимаки. Іцик ще як ще, але схоробний малий герман, тому мало що не до смерті приходилося, Заким доліз до іцкового помешкання. Його добродушний опікун і ніс його на руках і провадив, радше сказати, волік за собою, і приговорював, додавав сили. Пізно вночі вони дочапали до цілі. Герман скоро допав лавки, повалився і заснув, мов забитий. Губичі досить велике село, розложене здовг річки Тисьменеці. На половині дороги між Бориславом і Другобичем. На північ від села піднімається високо до гори споховаста площа, а на полудне ще вищі горбки переходять у другу високу площу, на котрій шумно пишається невеличкий, чуторикутний, самий дубовий лісок Тептюш. Само село розсілося на низькій рівнині. Широкий, на яких тисячу кроків, що тягнеться від Бориславського підгір'я геть геть до тисьменницею аж до колодруб, де лучиться з Великою Дністровою долиною. Околиця Губич відзначується тою властивою підгірським сторонам красотою, котрій рівної не подиблеш де-інде. Не побачиш тут ані острих шпилів височенних безкидів. Ані голих пошарпаних скал татрянських, ані стрімких вимулистих урвиш з одністрянських гір. Тут краєвид у дивній гармонії показує вам чаруючу привабливість і різнородність гірської околиці, і розгонисту ширину та одностайність околиць подільських. Мила, невелична і страшна. А якась домашня, близька серцю, розмаїтість барв, предметів, комбінацій, риси все круглі, лагідні, гармонійні, ріки невеличкі, прудкі, чисті, повітря здорове, як у горах, але без тої гірської різкості, котра іноді стає прикрою. А при тім усім широкий вид надалекі, легко хвилюючі рівнини, на сотні нив. Перелісків та людських осель, розкинених то рядами, то живописними групами, то пестрою, шахівницею. Життя Германа пішло тепер дійсно новим ладом. Іцик був чоловік добродушний, не зовсім сильного характеру, навиклий з змалу хилити голову перед усяким зі своєї віри. З гоями він поводився, як кожний інший, сварив і ганьбив одних душкульними словами, підлизувався іншим, шахрував і ошукував кожного де і як міг, не роблячи собі з того зовсім ніякої важності. Взагалі, тут Герман перший раз пізнав, що то за народ ті Гої, і його хлоп'ячий розум швидко покмітив, що в кожного з жидівської віри, так сказати, Двоє лиць. Одно, що обертається до християнина у всіх однаке грізьке, насмішливе, грізне або хитре, а друге, що обертається до своєї віри, і те лице нічим не різниться від лиць інших людей. Значить, буває у кожного відмінне: добре або зле, хитре або щире, грізне або ласкаве. У Іцка те своє лице було дійсно щиро й ласкаве. Тож малому Германові, що на своєму віку, не зазнав ні ласки, ні вигоди, ні песушів, аж тепер відкрилася нова, ясніша сторона людського життя. Вже саме життя на чистім здоровім воздусі було для нього великим щастям, Він, що довгі літа, Перші свої літа душився в затхлім, нездоровім повітрі перелюдненого, нехлюйного передмістя, тепер повними грудьми розкішно надихувався чистого сільського повітря, аж йому кров живіше грала в тілі, і світ крутився, мов п'яному. Іцик переладив йому вигідне леговище, сухе, тепле, чистеньке. І Германові той тапчаник з простим сінником і старою бекешею замість ковдри видавався бог знає, якою пишною постіллю. мабуть тому, що й у його опікуна не було ліпшої. Страву варив і сам, а малий герман помагав йому, як міг, та хоч не раз і не зовсім смачно зладжена, вона смакувала їм якнайліпше, бо була приправлена голодом. Загалом сказати, Іцик поводився з Германом як з рівним сові, а бачачи його зручність і справність, радився з ним, мов зі старшим, перед усяким ділом. Сама його натура, благата, податлива, не приводило йому й на голову думки. Взяти твердо в свої руки хлопака, призбачаювати його до безоглядного послуху, як то люблять робити інші опікуни, котрі, хоча чи ніби наломити свого вихованка на добру дорогу, приб'ють і приголомшать бідну дитину до разу. А коли воно туманувате і позбавлене власної волі й живості, улягає без супротивлення їх забагам та безглуздим розказам. Хваляться, що ось то ми, порядок у нас мусить бути. Ані, то на додаток кидають дитині в лице своїм хлібом. На чиїм візку їдеш, того пісню співай. Зимою Ісик почав учити Германа читати і писати. Розуміється, по-жидівськи, бо інакше й сам не вмів. Наука йшла досить тупо. Герман виріс у обставинах так некорисних для розвитку духової здібності, що лише вроджена завзятістю могла помогти йому повороти початкові трудності. Його ум, бистрий і похопливий у щоденнім житті, в звичайних речах, при науці показувався таким тупим, непам'ятушим і неповертливим, що навіть Терпеливий і добродушний іцик не раз лютився, кидав книжку і на кілька годин переривав лекцію. ж, не вважаючи на його терпеливість і Германову пильність, вони через зиму не дуже далеко зайшли при неприступнім, механічнім способі науки. За те, як прийшла весна, настало тепло, погода. от тоді почалося життя для Германа. Цик, запрягав конячку до візка, накупував в місті всілякого подріб'я, якого потребують селяни, і гайда з тим добром по селах. Яка втіха була для Германа сидіти ззаду на возі на скринці, спереду й ззаду копиці онуч і всілякого фурфантя, а понад тими сірими купами. Ледве виглядає мала головка жидика в дрантивій шапчині, зі здоровими рум'янцями на лицях кучерява, весела. Довкола пишні зелені поля, шумлячі діброви, блискучі сріблясті річки, а над головою погідне голубе небо, тепло і сумирно, любо довкола. Голоси пташенят. Зливаються з черкотом свершків, шелестом зеленого листя, шваркотом потоків у одну безмежну стерійну гармонію щастя, величі і супокою. Гей, кількото разів нагадує Герман Гольдкремер, мільйонер, ще й тепер, оті ті часи свого веселого, вільного, правдиво циганського життя. Він нагадує їх не то, щоби з якоюсь особливою радістю. Він з погордою дивиться тепер на тодішню бідність, на запопадливість за тих пару крейцерів, на втіху, коли їм удалося виміняти багато онучок, і навіть злить тиха радість, те вдоволення, яке чув тоді. Але все-таки якийсь тайний, недовідомий голос шепчу йому. Що це була найщасливіша пора його життя, що тихі щастя, сумирні, погідні дні, котрі прожив у бідності на Іцьковім візку, не вернуться для нього ніколи. Оце їдуть, бувало, дорогою посеред піль, довкола ні живої душі, Збіжі ще не достигло. Легенький вітерець хвилями хвилями колонить важке колосся половіючого жита, вусатий ячмінь де неде вирізується ясно зеленою пасмугою, а озима пшениця гордо похитується на своїх струнких, гладеньких стеблах. Куди оком кинь не видно людської хати, Село в долині. Далеко далеко на сході розіллялася зеленим пахучим озером лука. І відтам доносить вітер дренькіт кіс та декуди видно ряди немов великих білих комах, що порпаються в зелені, то косарі. Іцкова конячка, немов і собі рада її величній тиші, тому теплу і запахові. Йде собі нога поза ногу м'якою польською дорогою, зриваючи час від часу головки конюшини на ході. І цик мурликає, підніс якусь жидівську пісеньку, мабуть, фінстера балиґулі. Батіг заструмив за пояс та рівномірно розхитує головою наліво, направо, наліво, направо, немов роздає поклони тим пречудовим. Благословенним нивам, тій луці далекій, і тому ділові синьому, що під захід сонця вистрілив високо в небо своєю тяжкою масою, круглими лісистими верхами та мріяв віддалі величний, спокійний, непрослідимий, немов шмат неба, котрим природа для більшої вподоби замаїла наші гори. А малий Герман за той час сидить посеред куб онучок, струже дещо та веде сам з собою всілякі розмови, Не мовся він онучкар, а до нього приходять баби і торгуються з ним. Але ось вони з'їжджають з гори. За ними схопився туман куряви, перед ними зеленіють верби, вишні, серіблиця річка між хатами. Граються діти на вигоні, бродить худоба по оборах село. Герман схапується, щоби отворити лісу, і швидко запирає її, скоро візок проїхав. Та біжить за ним, бо вже чує гавкання довкола, вже з присп посхапувалися пси і біжать громадою привітати гостя. Непривичний стрій. Ще непривичніший візок побуджує їх до лютої завзятості, а кілько раз Іцик або й Герман протяглим, проникливим голосом закричать Міняй онуці, міняй!», То пси аж заливаються, аж землю рвуть під ногами з превеликої лютості. Бо вони гурмою біжать довкола візка. Деякі уїдають на конячку, котра хитає головою на всі боки, немов розкланюється добрим знайомим, а як котрий пес надто вже до неї наскакує, форкне і підійме голову догори та й далі. Інші взяли на око онучкаря, біжать попривіз, хапають зубами за колеса, але все дармо. Германові робить превелику втягу, Тіхо, ота безсильна лютість псів. Він дразнить їх прутом і голосом Та регочеться до розпуку, коли якийсь смішливий зведеться на задні лапи, щоб скочити на віз. Віз тим часом побіжить дальше, а бідний псиську аж перекарбуляється з розмаху в порусі. Аж ось по хатах, по оборах ворушня, гамір, крик, біганина. Баби хлопці, діти все біжить навпроцепи на вулицю, доганяє міняйла. Але міняйло немов не бачить їх, немов не чує, як кричать Жиди, жида, завжди но. Ну Він бачить, що їх ще мало, їде далі, де на містках та по оборах піджидають інші і ще раз затягає своє протяжне «Міняй, онуці, міняй. Аж тепер він зупиняє коняку, кидає їй кулак сіна і обертається назад, аби видобути скриньку з усіляким добром, за котре промінюють селяни платянки. От тут зачинається життя рухливе, говірке, веселе, тут і для Германа робота. Охочих до мінянки купа велика. Одні відходять, другі надбігають, і скобі годі всіх заспокоїти. Герман і воза пильнує і сам дещо тургує На нього іцик здав сільських дітей, котрих найтяжче обігнатися, а найлегше одурити. Герман ще й тепер з усміхом задує, як то він шпарко увивався між сільськими хлоп'ятами, як швидко відправляв їх, як зручно вмів підсунути кожному. Те, чого той хотів, або й настирити те, чого й зовсім не хотів, і брав від нього шматянок у троє більше, як варт товар. І кілька то було сварів, криків, проклять та реготу на тих сільських вигонах. Особливо з жіноцтвом була тяжка рада упреться одна з другою і не вступиться. Дай їй то, -то або то-то за стілько онуч. Але тут Іцик був уже зовсім не той, що дома. Упрецяє й і собі, і насварить на бабу і споганить її усю родину так таки поставить на своїм. Довго тягнуться торги та передирки. Іцик поволеньки підганяє коняк у горі селом, усе в супроводі цілої гурми сільських хлоп'ят та дівчат, у котрих нема платянок. І котрим вислову, дивиться на ножики, перстені та скиндячки, що понамінювали інші. Вони слідкують за міняйлом здалека, коли він стане, стають і собі ж купкою збоку. Іноді їх потручують ті щасливі, що мають з чим іти на торг, а вони стоять німо і лише голодними очима пасуть кожний рух у тій метушні. Коли зкупи залунає регіт, вони й собі ж усміхаються якось несвідомо, а коли відтадом сиплеться лайка та голосні пересвари, вони так само мимоволі бліднуть і сціплюють розняті досі уста. Германові не раз якось ніби моторошно, а ніби й жаль робилося тих вічно голодних, брудних, тихих і сумовитих сільських дітей. І коли торг був добрий, він випрошував у Іцка жменю цукерків або пару обарінків, кликав дітей до себе і обділював їх тими ласущами. Вони наближалися несміло, брали незручно і відходили, не дякуючи, мов. Іще дужче заклопотані тим несподіваним добродійством з боку жида, і потім знов ставали збоку і слідили його очима так само, як і перед тим. Поволі йдучи горі селом, візок чим раз, то більше наповнюється платінками. Іцик поглядає на їх наскидані копиці і засукує руки, знає. Що швидко набереться в нього сотнар, і буде можна вести до ліверанта в Дрогобичі. Та ось вони серед села, біля широкої мурованої коршми, іцик звертає коняку на брудне просторе подвір'я. Орендар мошко, його знайомий. Тут він пообідає, розуміється, за гроші, печених бараболь і молодої цибульки, і побалакає. Зі своєю вірою тут і конину попасе, і онучки в коморі зложить за час, бо йому невигідно з ними возитися. Його приймають радо, йому так любо посидіти в тіснім Ванькирі, заваленням трохи не бебехами, йому так любо готориться серед вереску жидівських бахурів та уриваної бесіди двох селян. Що широко розсілися в коршмі на лавці, випили атирці, люльки позапікали та, пикаючи час від часу, пх, перекидаються кількома словами. І Германові добре та любо побігати на дворі з орендарськими хлопцями, покричати, поборотися, покарбулятися на м'якій мурві. Сонце саме пополудні, гаряч, аж душно. Комарі та ободня докучають іцковому коневі, котрий дармо форкається та обмахується хвостом, гризучи пахучу, свіжу траву, що йому докинули орендареві хлопці. Дітям жаль коня. Вони беруться обганяти його від оводів, а коли їм все навкучиться, поналамують зеленою широколистої вербини і обтичуть нею коня для якого такого захисту. Сонце хилиться з полудня. Іцик відпочив, покріпився, напоїв коня, шмати позносив до орендарської комори і зложив до свого таки мішка, що там стоїть лише про то ту потребу. Пора в дорогу. Візок порожній легко котиться і туркоче дорогою. Іцик живо підганяє коня і знов затягає своє «Міняй, онуці, міняй. Починаються давніші сцени, торги, крики, біганина, і знов міняйлів візок їде, немов у параді, наповнюючися поволі платянками. Вже сонце геть геть похилилося, за ким іцик зміг покінчити з бабами, ось і селу. Кінець. Знову біжить Герман відпирати лісу. Тим разом вони виїздять тихо. Пси втихомирились давно. Їм знов приходиться їхати під гору, посеред поля далеко-далеко глинистою дорогою. Але дорога суха, візок теркотить по груддю, і швидко поганяє, бо на вечір їм треба стати в другім селі. У знайомого орендаря на ніч. «Вйоу, косю, Айта! Вйоу!» Покрикає раз по разу іцики і знов зачинає морликати під носом протяжну пісеньку. «Фінстере балугуле. І далі, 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 села до села, з гори в долину, через річку, горі горобками посеред піль. Поперек лісів тягнеться повільно їх торкітливий візок, розлягається загублений у зелені проникливий іцьків голос. Зміна за зміною, а життя все одно, околиця за околицею, а край все один, краса все одна, вічна, ненаглядна, супокійна краса пречудового підгір'я.